Йоу, всім привіт, підписники та гості каналу. Сьогодні я вам розповім про декілька культових фільмів, які ми могли дивитись по-різному. Форест Гамп – це такий собі фільм, в якому є декілька смішних моментів. Фільм про недалекого хлопчину, якому щастить по життю. Можливо, але це не зовсім так. Коли ви дивились його, то скоріш за все пропустили декілька деталей. Згадайте історію фільму не самого Фореста, а на те, що його оточує. People call me Bubba. Just like one of them old redneck boys. Can you believe that? My name's Forrest Gump. People call me Forrest Gump. І на чому він зосереджується. Тоді ви зрозумієте, що все те, що він робить, це просто ті дії, про які йому розповідають або просять близькі люди. У головного героя наступає момент, коли йому ніхто не дає поради. Це і є переломним моментом. Тоді він зіштовхується з тим, що потрібно приймати рішення самому. Як ми знаємо, це фільм про найбільшу катастрофу початку ХХ століття. Фільм «Титанік» зібрав у прокаті більше 2 мільярдів доларів. Дослідники кажуть, що в перші 5 місяців 7% дівчат-підлітків ходили на кіносеанс мінімум двічі. Нахуя? Так їм сподобалась романтична історія Джека та Роуз. Але фільм зовсім не про кохання. Джек жодного разу не признався в коханні Роуз, а про те, що вони не будуть разом, ми дізнаємось ще на 15-й хвилині фільму. Her name was Rose Dawson back then. Then she marries this guy named Calvert. They move to Cedar Rapids and she punches out a couple of kids. Now Calvert's dead, and from what I hear, Cedar Rapids is dead. And everybody knows about the diamond who's supposed to be dead or on the spot, but she knows. Насправді, єдине запитання фільму – це де знаходиться діамант серця океану. Адже ми так би не дізнались історію, якби старенька Роуз не подзвонила в пошукову групу. I was just wondering if you had found the heart of the ocean yet, Mr. Lovett. Групу, яка саме шукала коліє, а не якісь там уламки Титаніка. We run the whole thing with this game controller. Come on! На перший погляд, це фільм про актора Ріка Далтона та його дублера Кліфа Бута. Кар'єра Ріка йде на дно, через це і Кліф залишається без роботи. Alright, what's the matter, partner? It's official, old buddy. It has been. What are you talking about? What did that guy tell you? Told me the goddamn truth is what he told me. Whoa, whoa. Це фільм про епоху 60-х, приємну атмосферу старого Голлівуду та сюдисущими хіппі, гарними машинами та галапрем'єрами порнофільмів. Всі ролі в цьому фільмі – це уособлення епохи, що йде в минуле, старої, доброї Америки. Частково вірно, але не зовсім так. Це фільм про епоху 60-х, не тільки хіппі, крутих машин, але й неонові вивіски, а найголовніше – це вестерни, які тоді були дуже популярними. Цей фільм уособлює в собі два типи вестернів. Класичний, де герой має свою історію, працює в команді та йде до певної мети. Та спагетті вестерн, де герой, одинак, появляється нізвідки та без мети шукає епічних пригод. В цьому фільмі є Рік Далтон, який є героєм класичного вестерну. Here I come. Here I come. І Кліф, який є уособленням героя спагетті вестерну. Щоб ми дізналися, який вестерн цього фільму, нам прийдеться побачити кінцівку. Ми знаємо, що фільм готує нас до вбивства Шерон Тейт, яку зіграла Марго Роббі. Вагітна жінка Романа Поланські, відомого режисера, була жорстоко вбита 8 серпня 1969 року. Банда Менсона увірвалася з дім Романа Поланські і вбила 5 чоловік разом з Шерон Тейт, яка була на 8-му місяці вагітності. Раджу прочитати деталі, але попереджаю, це морально важко. А пізніше дізналися, що це і зовсім були не ті люди. Тобто ці бездарі з промитими мізками навіть завдання свого не виконали. Проте Чарльз Менсон для них був богом, і всі члени банди його виправдовували. Чарльз Менсон і його шайка вбили 60-ті в той момент, коли вбили Шерон Тейт. Це те, що вам потрібно знати перед тим, як подивитись цей фільм. Кожен раз, коли ми бачимо Шерон Тейт, ми знаємо, що її вб'ють. І це найголовніша напруга в фільмі. Але це ж бляха Тарантіно. Fuck that dude. Okay, that's fun.
Фільм розповідає нам історію Артура Флека, який живе у місті Готем. Через важку травму в дитинстві він страждає від неконтрольованого сміху. What, you think that's funny? Sorry, I haven't. Для цього він вживає пігулки, які допомагають йому контролювати хворобу. I was wondering if you could ask the doctor to increase my medication. Arthur, you're on 7 different medications. Surely they must be doing something. I just don't want to feel so bad anymore. Він мріє стати коміком, але стикається з безперспективними умовами для життя, безробіттям і соціальними нерівностями. You just ask the same questions every week. How's your job? Are you having any negative thoughts? All I have are negative thoughts, but you don't listen. Anyway, I said for my whole life, I didn't know if I even really existed. But I do. Поступово Артур занурюється в світ відчаю, насильства та безладдя. Його перетворення в Джокера відбувається на фоні соціальних протестів та насильства, що охоплюють місто. А якщо я вам скажу, що Джокер все життя контролює головного героя, і єдиним, що стримувало Джокера, це були пігулки, які приймав Артур. I feel good. I stopped taking my medication. I feel a lot better now. Джокеру набагато легше виконати свою ціль. Ціль нести хаос та насилля в світ. Це і смішить Артура. Це і є головним конфліктом фільму. That's life. That's life. And as funny as it may seem, some people get their kicks stomping on a dream.